Питання номер один. Любий Михайлович, ви в курсі, що на території вашої області діє ТОВ «Валки Ільменіт»? В курсі. Для тих, хто не в курсі, пояснюю. Це кар'єр, з якого, який постачає, єдиний, постачає сировину в окупований Крим для підприємства «Кримський Титан». Державна геологічна служба зупинила дозвіл на видобуток ільменіту в цьому товаристві з обмеженою відповідальністю. Скажіть мені, чому він до сих пір функціонує? Ви так переживаєте за доходи Фірташа і окупованого Криму? Ні, Юрій Віталійович, хочу сказати, що прокуратурою області ведеться в цьому напрямку дуже системна робота. Значить, роботи, вибачте, роботи ніякої ні системи, ні системи не ведеться. Тому що ви дочекались аж цілого Гюндуза Мамедова, да? Який сьогодні зайшов на це підприємство, провів обшука, законні і правильні, наклав арешт, і на тому це кіно закінчується. Передайте вітання Фіртушу або його посланцям, які, очевидно, з вами системно працюють. Я не розумію цього. У вас заборонено видобуток стратегічної сировини. Якої халєри ви його поставляєте в окупований Крим? У 2016 році у зв'язку з виділенням обласною радою додаткових земель, 95 гектарів, нам було заявлено позови. Ми чудово розуміємо і знаємо, що там знаходиться ільменіт. І за результатами розгляду позову, 95 земель рішенням першої інстанції було прийнято на нашу користь. Але незважаючи на це і не зрозуміючи, з яких причин, обласна рада оскаржує наше рішення про те, що ми повернули у власність 95 гектарів. Секундочку, Любий Михайлович, ми зараз говоримо про тепле і кисле. Ви так. Про одне, я про інше. Але ви говорите про територію добутку, да, представництво в судах, ви маєте їх оскаржувати, забирати назад, нема заперечень. А я вам кажу про те, що 28 березня поточного року, цього року, Державною службою геології надр України, відповідно до наказу номер 137, прийнято рішення зупинити дію спеціального дозволу ТОВ «Валки Ільменіт». Це означає, що ні на одних землях, ні на спірних землях, ніде вони не мають права добувати сировину. І ви мали це разом з поліцією забезпечити. Я не розумію, чому має представник Кримської прокуратури приїжджати сюди і робити вашу роботу. Наприклад, чому під час проведення обшуку промислової території Андрушівського району, села Івниця, на вулиці Лісовій 1, в рамках кримінального провадження, в вересні минулого року було виявлено незаконно функціонуючий цех для перероблення лісосировини, вибачте, та вилучено особливо цінні породи деревини без будь-яких первинних документів. Ви знаєте, що нічим не закінчилось? І знаєте чому? Бо зазначена промислова територія належить Гробовій Світлані Михайлівні. А Гробовій Світлана Михайлівна, виявляється, є дружиною керівника Житомирської місцевої прокуратури Гробовича Андрія Богдановича. І тому справа там по розкраданню лісу не може проводитися у вашій області. Любий Михайлович, що це, що у вас відбувається? Юрій Віталійович, по цьому останньому епізоду зверте доповісти. Значить, саме нами було ініційовано проведення там обшуків на території цього підприємства, по якій нібито причині причетна дружина місцевого прокурора. Її причетність до цієї діяльності не підтверджена нічим. Ми самі особисто повідомили про це Службу безпеки, разом з Службою безпеки перевіряли ці факти. За наслідками проведених обшуків ми вивчили, там я пригадую, дуже велику кількість деревини, яка знаходилася на території, не облікованої. І чим закінчилась справа? На даний час вона розслідується. Це і є відповідь. Це і є відповідь. Кінці спущені в воду. А вам відомо про те, що у Бердичеві є вулиця Європейська 132, на якому знаходиться приміщення, що належить батьку вашого прокурора? І відповідно, там діє нелегальна гральний заклад. Але ні одна поліція туди не заходить. Зараз там знаходиться Генеральна інспекція ГПУ. Скажіть мені, хто працює у вас в такій прокуратурі? І чому це не видно? Уже дожились не до того, що не кришують, а самі утримують. Це прокурори? Ні, це не прокурори. Я не для того вас призначав на таку посаду. Перепрошую, Любий Михайлович. Якщо у вас не розслідуються справи проти злочинців, якщо у вас кришуються справи ваших підлеглих, якщо вони самі вже займаються через своїх рідних незаконною діяльністю, я вважаю, що це чорна метка для такої діяльності. Укриття злочинів. Розгляд справи Піонтковської щодо відкритого заволодіння її жіночої сумки, в якій знаходились грошові кошти опору повноважених Житомирської поліції, складено висновок про відсутність відомості, які вказують на вчинення кримінального правопорушення. Ну, була сумка, не стало сумки, де й халяр з ним. Зайнятий чоловік. Прокурор це підписує, все нормально.
Але є більш цікаві речі. Кримінальне провадження від 08.16, слідство в якому проводиться слідчим відділом Житомирської поліції в Житомирській області за фактом зловживання службовим становищем службовими особами ТОВ «Млинко», яке привласнило грошові кошти державної продовольчої зернової компанії, про яку ми вже говорили. Значить, 1,5 мільйона гривень. 191 частина 5 розкрадання. Незважаючи на те, що слідство провадження проводиться з серпня минулого року, збитки від злочину завдано державою провадження не певно жодної слідчої або розшукової дії. Жодної. Брусилівська поліція, Коростишівська поліція здійснюється розслідування в кримінальному провадженні за фактом видання службовими особами Брусилівської районної державної адміністрації нормативно-правових актів, що зменшують доходи видатки бюджету, 211 стаття частина 1, та щодо дій посадових осіб ТОВ АСТ, які обробляють земельні ділянки, у провадженні впродовж 7 місяців допитано 2 свідків. Все. Земельні ділянки на 650 гектарів здані незаконно, зареєстровано, жодної слідчої дії. На жаль, я можу тут читати сторінки за сторінками. До чого я все це веду, Любов Миколаївович? Я думаю, що поліція Житомирської області знаходиться в безконтрольному стані, в сенсі визначеному кримінально-процесуальним кодексом. Ваші процесуальні керуючі або не здатні керувати поліцією, або разом з ними валяють дурня. По всім напрямкам я зачитав. Я розумію, що в Житомиру будь-яку сторону 15 хвилин від'їжджаєш ліс і там поляна. Ну це ж заслужить ще тебе, Любов Миколаївович. Ну, в кінці кінців. Юрій Віталійович, ми не виїжджаємо на ніякі поляни. Так тоді чим ви зайняті, що ви не робите свою роботу, поясніть мені. Ну чому в кожному райвідділі поліції, куди б ми не зайшли, укриваються або саботуються найрезонансніші речі для людей і для держави? Ну що тоді відбувається? Чим ви тоді таким зайняті? Ну чому елементарний приїзд, скільки ви тут були, 2 дні, 3? Неділю, 5 днів. За 5 днів це все вскриває прокуратура. Чим ви зайняті, Любий Михайлович? Юрій Віталійович, дозвольте по цим злочинам. До речі, ця робота на постійному контролі. Предметом розгляду на координаційних нарадах, на спільних нарадах з управлінням поліції в Житомирській області. Особисто нами виявилося 115 укритих злочинів. Ми намагаємося якимось чином регулювати цю ситуацію і знизити до мінімуму ці моменти, щоб їх не було. Так, я погоджуюся з тою критикою, яка погнала на нашу адресу, але повірте, що апарат прокуратури області і прокуратура області спроможна виконати ті завдання, які ви ставите перед нами. Є прорахунки в роботі, я не знімаю з себе відповідальності і не хочу перекладати їх на інших. Але звертаючись до вашого вступного слова, погоджуюся, що некомплект поліції – це також ті об'єктивні обставини, які впливають на якість, повноту, швидкість розслідування кримінальних проваджень. І душа мене болить не менше, ніж будь-кого тут, напевно, хто в залі знаходиться по розслідуванню цих кримінальних проваджень. Любий Михайлович, казав один класик, наш час прийде, тільки нас не застане. Десь отак я дивлюся на ці всі обіцянки. Це не робота. Повірте, в мене маса роботи по протидії різним обставинам, які хочуть зупинити найрезонансніші розслідування. Я так м'яко підбираю слова. Повірте, що для того, щоб подати в Верховну Раду 5 подань, а в перспективі ще, мене дуже багато забирає часу. Ну, я не можу займатися районами Житомирської області, які укривають злочини. Або навпаки фальсифікують результати слідства. Ви, Михайлович, я для цього вас тут бачу, керівником Регіональної прокуратури. Тому в старі часи я би вам уже оголосив сувору догану, як останнє попередження перед зняттям з роботи. Зараз у нас самоврядування. Всі ці матеріали буде передано на кваліфікаційну комісію, і хай вона приймає рішення. Я думаю, що у вас є шанс працювати. Я не говорю зараз про зняття. Але тим не менше, я абсолютно незадоволений таким станом роботи. Ми не можемо пояснити суспільству, яке так важко живе, що прокурори в цей час не виконують покладені на них функції. Присаджуйтесь.